Ніхто не каже, що контролювали. То як ніхто не контролювали, не каже, то ви то... зараз вигадуєте якусь ситуацію. Та ніхто не вигадую? Каже, що контролювали. Хто каже, що контролювали? Ні, не контролювали. Але ці підприємства платили гроші в український бюджет. От я наводив приклад Гройсману. Я розмовляв вчора з секретарем міської ради Маріуполя. Декілька підприємств цієї території зареєстровані були в Маріуполі і платили гроші, зокрема, навіть військовий збір, платили в Маріуполі. І місцеві збори платили в Маріуполі. Розумієте, зараз вони ці гроші втрачають. Більше того, за рахунок зменшення зв'язків по гірничо-металургійному комплексу, декілька тисяч працівників двох металургійних комбінатів в Маріуполі, не на тій території, в нашому Маріуполі, можуть втратити роботу. Ви про це думали чи ні? Дякую. Я беззастережно про це думала і продовжую думати. І я вам хочу запитати інше. Наприклад, коли я приїжджаю до Парижа під час останнього візиту, а мені французький політик каже, а ви знаєте, що один наш фермер французький застрелився через те, що він через санкції проти Росії не може продавати картоплю до Росії. Тобто французькі фермери, значить, повинні потерпати, а наші підприємства не можуть потерпіти. Тобто ми, значить, хочемо, щоб інші застосовували санкції собі в збиток, а ми вважаємо, що ми не можемо цього зробити. Тобто ми повинні посилювати окупанта. Дуже проста різниця. На відміну від них, ми ведемо війну на лінії фронту і ведемо гібридну війну. Так. Оце є різниця. Ви всі судді, ви хто ведете? Чи війну? Слухайте, ну... Слухайте, так тим це більше... Це дуже велика різниця, тому що це полонені і так далі. Я... Розумієте, ви ведете гібридну політику і гібридно зараз відповідають. А якщо ви ведете війну, якщо ми ведемо війну, і якщо це окупували наші території, то хіба не ми перші повинні застосувати санкції? Це наш обов'язок застосувати санкції першими, для того, щоб зробити окупанта слабшими, а не останніми. От ви кажете, зробити слабшими. А де ви їх зробили слабшими? Ви слабшими нас зробили внаслідок цього.